спробую це все показати, як у нас у книзі це все відображається. Ну, перше, як ви бачите на екрані, якщо вставляється диск в комп'ютер, то буде. То тут, як ви бачите, на екрані відображаються чотири такі підрозділи. Да? PDF-версія друкованих видань, якщо її відкрити, то відкриється фотокопія всіх чотирьох видань. Це є книжка, це є фотографія всіх трьох книг. Якщо ми її відкриємо одною, ну, наприклад, відкриємо перший том, то його можна посторіночно просто продивитися. Це фотографія видання. Я потім повернусь, чому логічно було їх, скажімо так, залишити. Да? Значить, в мультимедіа є аудіофайли, відеофайли і карта Закарпаття. Карта Закарпаття – це професійна карта, яка складена, вона розроблена професійною організацією Закарпат Геодезцентром, яка досить детальна карта, на якій відображені різні і історичні моменти, відображені дороги, якою досить удобно користуватися. От, напевно, буде увеличено. Ну, як ви бачите. Як ви бачите, отак можна увеличити, збільшити, і можна подивитися і річки, і гори, райони. Дороги, як під'їхати, які характерні особливості в кожному районі. Крім того, тут присутні аудіофайли, тобто це музикальні до. Ну, це музика, да? Значить, ця музика, вона до кожної до певної сторінки. От якщо привести тут межу, до сторінки вступне слово. Або йде гімн Мукачева до сторінки Мукачева. Гімн підкарпатських русинів – це до сторінки Духнович. Ну і так далі. От до сторінки румунів, я зараз кликаю. От якраз до сторінки румуни Закарпаття, які в нас є, то є і Іоанна. Ну, як, ну, наприклад, поставимо. Зважаючи на те, що Закарпаття як унікальний куточок, я би сказав, не України, а світу, мені вдалося побувати у багатьох місцях світу, і таких куточків на планеті, повірте, небагато таких куточків, яким є наше рідне Закарпаття, і я думаю, що всі ми в боргу в тому плані, що ми не презентуємо і не рекламуємо те, що ми маємо і в плані історії, і в плані сьогодення. І орієнтуємо ту молодь на те, щоб зробити те Закарпаття таким, щоб воно було дійсно тою Швейцарією, про яку ми мріємо, і щоб наша Україна в цілому процвітала, а процвітала через розбудову таких унікальних куточків, які би десь показували, що можна зробити, маючи найбагатший природно-ресурсний потенціал. Серед областей України Закарпаття має найпотужніший і найкраще збережений природно-ресурсний потенціал. Це і річкова мережа найпотужніша, і лісова галузь найпотужніша, і найкраще збережені ліси. Тут нам і Бог допомагав, бо та гористість, ті стрімкі гори, які є, вони були недоступні для вирубування, не було інфраструктури, доріг, і це нас допомогло зберегти. У порівнянні, скажімо, з Івано-Франківщиною, яка була більш доступна, більш піддалася руйнації. Сьогодні ми маємо думати про те, як раціонально використати ту велику спадщину, яку нам залишили предки наші, бо зберегли цю красу і це багатство природно-ресурсного потенціалу не знищили. Долину нарцисів, до речі, яку ви показуєте сьогодні, ми за останні десятиліття знищили так, як не знищили її сотні і тисячі років попередньої історії. Через те, що там здійснювалось природнє, традиційне, як ми говоримо, господарювання, а сьогодні ми зробили біосферний резерват, не ведемо це традиційне господарювання.
і долина заросла вербою.